Усім здорово, з вами, як і раніше, Андрюха. І сьогодні ми будемо... Я буду дороблювати ковальські мехи. Виготовив я їх для одного свого проекту, але зробив малі отвори. Тому поступало мало повітря і їх просто не вистачало. Отже, сьогодні я зроблю більше отвори, нові клапани поставлю туди. Отже, погнали. Дякую за увагу.